Новини до вашої уваги. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. Впродовж 3 днів з 1 до 3 червня у місті над Смотричем триватиме фестиваль середньовічної культури «Форпост». Як повідомив організатор заходу Костянтин Пархоменко, основне дійство відбуватиметься на території старої фортеці. Ще один майданчик – вали розташованого поруч нового замку. Учасники фестивалю, а це клубу військово-історичної реконструкції, житимуть у відтвореному середньовічному поселенні 14-15 століття. Основа фестивалю – лицарські бої, це як одиночні поєдинки, масові поєдинки. І дуже велика розважальна програма – це і майстер-класи з середньовічних танців, це майстер-класи з ліпки, з ганчарства, з середньовічного малюнку. І також цього року те, що ми робимо вперше, це буде екскурсія з старим містом, але це буде незвичайна екскурсія, це буде екскурсія-квест, в якій треба буде включати в себе шоу-програму і якісь цікаві секрети, про які я поки не буду розказувати, які цікаво буде всім побачити і дізнатися про них, коли ви приїдете до нас на фестиваль. Один пункт тестування діятиме сьогодні в області під час зовнішнього незалежного оцінювання з 3 іноземних мов. Німецьку, французьку та іспанську можна буде скласти у приміщенні школи номер 18 в Хмельницькому. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, на тестування з цих предметів зареєструвалося 98 абітурієнтів. З них 92 складатимуть німецьку. О 10:50 двері пункту тестування буде зачинено. Наступне ЗНО з англійської мови відбудеться 1 червня. В області у 10 пунктах тестування іспит складатимуть 2549 абітурієнтів. 7-й парад «Близнят» відбудеться у Хмельницькому у четверг, 31 травня. Захід проводить напередодні Міжнародного дня захисту дітей. Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Манзій, хода стартує від торговельного центру «Дитячий світ» та пройде вулицею Проскурівською до кінотеатру імені Тараса Шевченка. Колона збирається о 10:30 на майданчику біля дитячого світу, там ми її формуємо. І об 11 годині вона рушає від дитячого світу до кінотеатру Шевченка. Гарним святковим шагом в супроводі оркестру і мажорета. На самому вже майданчику біля кінотеатру Шевченка планується дитяча спочатку культурна програма, виступи діток, можливо, деяких близнюків виступи, і також дитяча розважальна програма з аніматорами для діток і різні майстер-класи. Вже є близько 90 заявок, це 180 діток-близнюків, але, як показує практика, що їх приходить насправді більше, тому що багато приходять діток без заявок. Комедію «Лотта і Луїза. Витівки близнят» покажуть сьогодні о 10-й годині в рамках «Children Кіно Фесту». За сюжетом стрічки, протилежні за характером Луїза і Лотте зустрічаються у літньому таборі та розуміють, вони схожі, як дві краплі води. Близнючки здогадуються, що втратили одна одну у дитинстві після розлучення батьків. Аби помирити родину і жити разом, вони віднаходять рішення – помінятися місцями. У Хмельницькому покази стрічок «Children Кіно Фесту» відбуваються у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Як розповіла директорка закладу Ольга Брижань, вхід на перегляд вільний, але попередньо треба зареєструватися на сайті фестивалю. Реєстрація відкрита і безпосередньо до кожного дня буде до початку там фільму, буде мультфільму, буде відкрита реєстрація при наявності, звісно, місць. Проте всі, хто не зареєструвався, може прийти на перегляд, але в зал ми пустимо тільки при наявності місць. Нагадаю, фестиваль «Children Кіно Фест» триватиме до 3 червня. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 8:30. Побачимось!